Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» готова розпочати інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 23 серпня. Для вас працює ведуча Світлана Поробок. Упродовж ночі поліцейський патруль виявив в обласному центрі трьох нетверезих за кермом, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, в Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12-3 Знам'янка дорожньо-транспортних пригод вночі не було. Патрульні зафіксували 74 випадки порушень правил дорожнього руху. На службу 102 в обласному центрі надійшло 85 викликів. За ніч у Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Тетяна Семчишина, народилося 5 дітей – 4 хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кг 350 грамів, найменша – 2 кг 850 грамів. Сьогодні, в День державного прапора України, на Майдані Незалежності у Хмельницькому о 10-й годині підніматимуть державний прапор України, повідомляє Інна Михайлова, начальник відділу зв'язків з громадськістю та ЗМІ обласної державної адміністрації. Наша знімальна група працюватиме в прямому ефірі на Майдані Незалежності під час підняття прапора. Як усе відбуватиметься, трансляцію онлайн ви зможете бачити на нашій сторінці у Фейсбук. Асоціація міст України закликає долучитися до флешмобу «Поверніть гроші громад» з вимогою розблокувати виплати 10 мільярдів гривень на соціально-економічний розвиток, повідомляє координаторка проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра. З її слів, для цього треба записати коротке відео на фоні об'єктів інфраструктури, для ремонту і реконструкції яких мають бути спрямовані кошти, розказати передісторію проєкту та звернутися до влади з проханням розблокувати його фінансування. Запостити це відео на вашій сторінці в Фейсбук з хештегом «Поверніть гроші громад». Анна Сіра розповідає, будівництво і ремонт амбулаторій, садочків, шкіл, парків, доріг найближчим часом не буде. Офіс президента України, попри передбачені держбюджетом 2019 10 мільярдів гривень на програми соціально-економічного розвитку громад, гроші вирішив не виділяти. 55 людей з інвалідністю обслуговує спеціальний автомобіль за програмою «Соціальне таксі» у Красилівській об'єднаній тергромаді. Про це розповів директор Красилівського територіального центру соціального обслуговування Володимир Тихонов. За його словами, всі послуги люди отримають безкоштовно. Сюжет Михайли Жили ви побачите у нашому випуску новин о 8:00. Набір волонтерів на фестиваль «Республіка Фест» у Хмельницькому триватиме до 15 серпня. Їх має бути 80. Про це повідомила координаторка волонтерів фестивалю «Республіка Фест» Анна Лишун. За її словами, перевага надаватиметься кандидатам, які мають досвід волонтерства у подібних заходах. Зараз триває реєстрація волонтерів, вона триватиме до 15 серпня. Анкети є у на сторінках Республіки, саме у соціальних мережах. Ось нам потрібні волонтери за 4 напрямками: це інфоцентр, хардворк, зірковий супровід та інклюзія. Це можуть бути люди, які вже мають досвід. Попередньо дійсно вітається люди, які мають попередній досвід. Ось бачимо зараз уже по заявках, які надходять, що реєструються люди, які мають досвід там волонтерства на великих фестивалях типу «Атлас Вікенд», попередньо так само «Республіка». Ось також серед критеріїв є дійсно рекомендації, конкретні люди, які підтверджують те, що хтось брав участь. Нагадаю, фестиваль «Республіка Фест» триватиме з 30 серпня до 1 вересня. Вхід на фестиваль вільний. У який саме день у школах області відзначатимуть свято першого дзвоника, адміністрація закладів вирішуватиме самостійно. Про це повідомив директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, навчальний процес у школах розпочнеться в понеділок, 2 вересня. Як додає заступниця директора департаменту освіти та науки міста Хмельницького Світлана Губай, в обласному центрі для святкування Дня знань у комунальних школах відбудеться 2 вересня. Після урочистої лінійки розпочнуться заняття. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «ЮА Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрічаємося рівно о 8:00.